На сьогоднішній день, коли в Європі хитко дивляться, кого підтримувати, чи нас, чи піти на поступки Росії, США для нас були визначними дуже в цьому плані. І, зокрема, Сергій Лещенко – це є один з тих людей, хто далі не відійшов від команди Зеленського. І Зеленського команда від нього остаточно не очистилася, хоча відрікалися і казали, що ніби він не входить до команди. Він є занадто токсичною людиною, в тому числі в зовнішній політиці, через корупційні оборудки, через все інше. І через Сергія Лещенка зараз в США, очевидно, не будуть підтримувати українську владу і, на превеликий жаль, і українську державу. А це визначальна підтримка США на фоні хиткості європейських структур. Це було основне. От ми маємо розмову з тільки що включення людини, яка несе відповідальність, персональну відповідальність за втрату стратегічного серйозного партнера. Через те, що йому тоді дуже хотілося повпливати на вибори в Сполучених Штатах Америки, він цим дуже сильно вихвалявся. Повпливав на копійку, а вихвалявся на $1 мільйон. Ну, от зараз ми будемо це розхлябувати. Що стосується всього, що було сказано, ну, це є інтерпретація отого коміка, який ходив по Хрещатику. Якщо, перше, є законні підстави, їх можна реалізувати. Якщо їх нема, ласкаво просимо, дорога в Ростов-на-Дону вже протоптана, стежка вже відома. Дорога, кожен, хто жорстко порушує Конституцію, дійде туди. Заяви, які йдуть, вони абсолютно абсурдні, тому що більшість цих призначень так само мав би робити і Зеленський по тому ж самому Верховному суду України, тощо, і нічим він на це вплинути би не міг. Це не повноваження президента. Якби він відмовився, скажімо, підписувати указ по призначенню цих суддів, це пряма підстава до імпічменту. Пряма, абсолютно пряма. Відмова виконувати свої зобов'язання. Просто мені не подобається Порошенко, я на нього бруд, та не подобається твоє право. Ти проголосував проти нього, Порошенко програв. Зараз давайте вертатися в нормальне конституційне русло. Я ще раз кажу, я не захоплений від цієї Верховної Ради, але якщо ми зараз порушимо Конституцію і створимо 100% вакуум влади, то хто цим скористається більше, ніж Росія, я собі уявити навіть не можу.